У Миколаєві щоранку люди прокидаються не від будильників. Где-то начало п'ятого взрыви были, страшно. Сразу бежим с семьей в коридор, две стены. Ну, очень страшно сейчас, очень. Спасибо ВСУ, что защищают нас от этих россиян. Сьогодні не дуже гучно. Сьогодні так, постріляли, я вікна зачинив та ліг спати далі. То й такі. А вчора? А вчора було дуже гучно, тому що прилітало до мене на район там і десь о 5 ранку. Тому так ми з сусідами повиглядали в вікна, друг другу привіт передали, що живі, то і так пішли далі на працю. Тривоги не було вже декілька годин. Миколаївці вишукувалися в чергу за питною водою, адже в кранах лише технічна. Парадно. А буває взагалі по нулям, а буває і полчасика. Ну нормально, на воду не жалуємося. Ще одна черга за гарячою їжею. Волонтери вже майже місяць щодня розвозять бокси в різні частини міста. Сьогодні нам ровно місяць, як фудтрак стоїть в Миколаєві. У нас юбілей, і ми приготовили 120 тисяч обідів тільки от в цьому фудтракі. А всього в день около 12-13 тисяч з партнерами-ресторанами, тобто нам ще допомагають для увеличення об'єму на всі наші точки видачі, ну, для допомоги людям. Зараз роботи як такової нету, дуже сильно виручає. Сім'я, я, жена і двоє дітей, і дуже економлять гроші і все остальне. Дякую дуже. А це Вова приймає вітання від мера Миколаєва. У хлопчика день народження, якого могло і не бути. Його сім'я тікала від обстрілів до спокійнішого Миколаєва. Тимчасово оселилися у тому самому будинку, частину якого 29 червня розтрощила російська ракета. Родину врятувало правило двох стін. Сховалися в коридорі. Гул такий, аж це, мені дочь орала, істерично орала в коридорі. Так орала, вона орала, потім... У нього в глазах темно, а Вова стоїть рядом, говорить, мам, мені плохо. І пиль була? Я не можу дихати, да. Пиль стовбом. Напередодні надзвичайники завершили пошукову операцію в будинку та припинили розбирати конструкції. Загалом деблокували 8 тіл. Постраждали 6 людей. Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».